Народжені 29 лютого люди унікальні бодай у тому, що своє свято відзначають раз на 4 роки. В останній день зими цього високосного року у Кропивницькому пологовому на світ з'явилися 4 малюки. Вони ще не знають про свою особливість. Наша Алла Зейферт розшукала хлопця, якому за звичайним ліком нині виповнилося 24, а якби рахували за датою, то було б усього 6. Більше у сюжеті. Это тебе на 6-летие. Это на 24. Кропивничанин Євгеній Герасименко народився 29 лютого 24 роки тому. До 1 березня залишалося трохи більше години, але мама перенести дату народження сина не захотіла. Я дуже радий, що вона так поступила, тому що, ну, виходить, що дня народження і нету. Но это делает какую-то изюминку, добавляет. У звичайний рік Євгеній відзначає скромно день народження 1 березня, але раз на 4 роки збирає всіх друзів і влаштовує гучне свято. Мне нравится такая дата. И, допустим, когда празднуем в другой год, ну, то есть в год, который нету этого дня, 1 марта празднуем, ощущения этого нету, что вот праздник, вот это все. Но это никак не делает этот день каким-то плохим. Мы отмечаем, все хорошо, но если раз в 4 года, то 29-го это прям мой день. Вот прям чувствую. Жителька Бобринця Юлія Піц мала народити сьогодні, 2 березня, але дівчинка з'явилася на світ вранці 29 лютого. Проте, аби записати доньці іншу дату, жінка навіть не думала. Ніхто не пропонував переписувати, записувати іншою датою, та й, мабуть, рішення б не було в користь іншої дати. Уже так, як дитина вирішила, скажімо так, то вже 29-го. Святкувати будемо кожного року, але раз на 4 роки це буде 29 лютого, а так, ну, 1 березня. Інколи батьки хочуть, аби дату народження дитини переписали з 29 лютого на наступний день, розповіла головна лікарка міського пологового будинку Людмила Романів. Але медики на це не погоджуються. Коли дитинка народилася і відлік уже з того її хвилини, коли вона народилася, тоді вже йде в різні ж там періоди адаптації, потім встановлюється діагноз, дитинка здорова чи якась патологія, це все йде відповідно до часу народження. Для самого дати народження, тому що це особливий день, особлива година, особлива хвилина і особлива секунда. Наступний високосний рік настане за 4 роки, у 2024-му. Своє 28-річчя Євгеній хоче відсвяткувати гучніше. До цьогорічних 20 гостей покличе ще більше друзів. Алла Зейферт, Сергій Баранюк, телевізійні новини, CBN.